Про впорядкування вивісок у Рівному почали говорити ще взимку цього року. Мовляв, в обласному центрі існує несмак з розміщення візуальної реклами. А можливо, все змінити. Дуже хорошо, коли всі вивіски знаходяться там не вище першого поверху, щоб вони всі були в одну лінію, щоб вони були всі компактного розміру. Вивіска може бути у двох виглядах. Це може бути вивіска на фасаді будинку і вивіска у вигляді кронштейну. Дозволяється не більше двох вивісок для одного об'єкту господарювання. Зараз ми виносимо на публічне обговорення ці правила благоустрою міста Рівне. На обговорення пропозиції з упорядкування винесли. Обговорюють вже не перший раз на засіданні виконкому, але ніяк не можуть підтримати. Я, член міськвиконкому, два рази відкладуємо, я два рази прошу, зі мною ніхто не знайшов часу, ні з управління архітектури, ні заступник нікого, хоча б обсудити що-небудь. Ми знову його ставимо на місце. Я особисто проти і не буду голосувати за це відразу. Міський голова Рівного закликав членів виконкому визначитись і нарешті підтримати порядок розміщення вивісок в обласному центрі. Давайте визначимося, чи ми ставимо голову важливий бізнес і туди плюємо на все і будуємо, що хочемо, де хочемо, чи терасашку і так далі, і ліпимо вивіски любого кольору, щоб привабити, чи ми хочемо, не руйнуючи бізнес, все-таки зробити місто, щоб у ньому було приємно ходити. Це два інтереси, які у всіх країнах світу протирічать. Суперечки не вщухали. У залі засідань міськвиконкому основні колізії виникли з поняттями, що таке реклама, а що таке вивіска. В законі про благоустрій населених пунктів є стаття 21, в якій чітко сказано, що таке мала архітектурна форма. І до неї одним з видів відносяться інформаційні стенди, дошки і вивіски. Представники рекламного бізнесу Рівного знову заперечували проти порядку. Мовляв, програють від таких змін усі. Насправді місто, скажімо, там спотворить не вивіски, а та кількість, можливо, заклеєних тих вікон, а вони не попадають. Тобто треба правильно трактувати, і тому з позиції влади вони не зможуть нормально вести, скажімо, ці всі процеси. І з другої сторони, виробників буде менше роботи, і люди, які мають ці заклади, будуть так само потерпати. Чи будуть потерпати люди, покаже час. Після тривалих дискусій порядок розміщення вивісок у Рівному все ж підтримали. Побачимо, що цього буде. Я готовий, якщо щось буде, якась недолугість, тут же скликати виконкомі, або призупинити їх дію, або внести зміни. Анна Цук, Володимир Захаров, новини Рівного.